Військові дії на Донбасі тривають уже більше 2 років, але досі громадськість не завжди має доступ до інформації. Не завжди люди знають, що насправді відбувається на передовій та прифронтовій зоні. Не знають, як живуть військові, де тримають військовополонених та чи справді українські солдати ніколи першими не відкривають вогонь у бік ворога. Аби розкрити усі ці таємниці і з'ясувати, чи не страждають від військових дій тамтешні мешканці, експерти Харківської правозахисної групи із моніторинговою місією відвідали Донбас. Тепер діляться своїми спостереженнями. Кажуть, що сепаратисти зовсім знахабніли, особливо у плані поводження із заручниками. На тому боці вони були, як правило, не пристосовані взагалі для утримання людей, і там вони були вкрай погані. Вкрай погані. Їх дуже багато годували, не було ніякого медицинського забезпечення хворих абсолютно. Тут все ж таки було трохи краще. Окрім того, правозахисники наголошують, що сепаратисти здебільшого активізуються вночі, коли вже не працюють міжнародні місії. І українській стороні варто було б подумати над планом інформаційної боротьби із ворогом, адже ми рідко чуємо про реальні докази таких випадків. Натомість сепаратисти постійно звітують про обстріли українськими військовими. Презумпція винуватості української сторони інколи існує, що хто стріляв, ось вони стріляли. І вказують, що вони стріляли, українська сторона. Це є проблема. І тут ми так само наголошуємо на тому, що це недопрацьована інформаційна політика української сторони. У Харківській правозахисній групі переконані, що військовий конфлікт на Донбасі завершиться, але до цього потрібно належно підготувати суспільство, примирити людей, адже по той бік фронту теж є українці. То вже сьогодні треба думати, щоб ліквідувати цю ненависть надмірну, ненависть взагалі, і це надмірне непропорційне насильство. Свої напрацювання правозахисники показали не лише українським журналістам. Детальний аналіз, підкріплений фактами, буквально на днях публічно презентували в Європейському парламенті в Брюсселі.